Доброго дня, Олександр Кодола, 209 виборчий округ Чернігівщина. Сьогодні Верховна Рада зробила все для вирішення політичної кризи. В той же час, сьогодні ми так само маємо вирішити ще одну кризу – кризу в системі професійно-технічної освіти. Адже сьогодні у порядку денному стоять два дуже важливих законопроекти щодо подолання вето президента, який він наклав на ухваленні 4 лютого два закони щодо підтримки професійно-технічної освіти з державного бюджету. Я, як автор цих законопроєктів, дуже розумію суть цього питання, і сьогодні під стінами Верховної Ради проходить велелюдний мітинг. Приїхали працівники профтехосвіти з усіх областей України. Адже це питання стосується сьогодні 50 тисяч працівників ПТУ, 300 тисяч учнів із 800 навчальних закладів. Більше того, ми знаємо, що тисячі сиріт навчаються в системі профтехосвіти, і фактично стипендія, яку вони мали б отримувати, це єдине джерело їх існування на сьогодні. Саме тому я сьогодні звертаюся до всіх своїх колег, народних депутатів, підтримати подолання вето президента і таким чином зберегти систему підготовки кваліфікованих робітників для економіки України. Дякую. Тарас Кремінь, Народний фронт. Як член Комітету з питань освіти і науки, я покладаю великі надії на міністра освіти і науки України Лілію Гриневич. Я вважаю, що той курс, який започаткований нею на посаді голови комітету, і зрештою той курс, який був започаткований прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком в системі освіти і науки, вони повинні бути продовжені. Ефективне надання освітніх послуг, вирішення проблемних питань, що стосуються навчання дітей з окупованих територій, а також низка інших проблем, вони повинні бути вирішені, трансформовані в досить ефективні законопроекти, які ми зобов'язані прийняти вже найближчим часом. Для мене принципово важливо, щоб крім питання професійної освіти, було вирішено питання і взагалі фінансування освіти і науки у 2016 році. У програмі дій уряду на 2016 рік, який був запропонований прем'єром Гройсманом, досить багато сказано про це, але на превеликий жаль не сказано, в якому обсязі буде відбуватися фінансування. Бо сьогодні є проблема із законом України про науково-науково-технічну діяльність, де питання фінансування, на превеликий жаль, нівельовано. Сьогодні порушено питання і про те, аби призупинити передачу на місцеві рівні майна закладів професійно-технічної освіти. Це сотні тисяч гектар землі, це надзвичайно багата матеріально-технічна база, це унікальне обладнання, яке повинно бути передано тільки тоді, коли буде подолано вето президента і коли буде стабілізовано систему в галузі профтехосвіти. Принципово важливо, щоб напередодні вступної кампанії 2016-2017 років діти з окупованих територій, а також з території Криму, Донецької, Луганської областей, мали можливості для вступу до українських вищих навчальних закладів. Крім наявних законів та постанов, крім відповідних розпоряджень Міністерства освіти і науки, я вважаю, що повинна бути лояльна, а можливо навіть спрощена система для їхнього вступу. Іншими словами, я назвав би це евакуацію Золотого фонду України на материкову територію, яка контролюється українською владою. Тому я вважаю, що Міністерство освіти і науки, очолюване Лілією Гриневич, і зрештою галузь освіти і науки, повинна сьогодні вийти на план перший, пріоритетний і стратегічний. І я в цьому розумінні покладаю велику надію на своїх колег по парламенту. Дякую. Доброго дня. Романюк Віктор, фракція Народного фронту, міжфракційне депутатське об'єднання «Депутатський контроль». В рамках роботи депутатського контролю ми здійснюємо і відслідковуємо найбільш резонансні справи щодо діяльності спецслужб Російської Федерації на території України. Зокрема, ні для кого не таємниця, що якраз агресія Російської Федерації на територію України була здійснювалася при підтримці агентів впливу або штатних агентів спеціальних служб Російської Федерації. На жаль, до сьогоднішнього дня вони продовжують працювати в той спосіб і в ті підходи, які вони здійснювали це на протязі останніх 15 років. Тобто це люди, які підривають обороноздатність нашої держави, це люди, які підривають її економічний потенціал, це люди, які знищують обороноздатність нашої держави. Зокрема, ми вже зверталися в рамках депутатського контролю до президента України, до генерального прокурора, до прем'єр-міністра з приводу діяльності голови служби експортного контролю України. В рамках кримінальної справи було затримано директора департаменту цієї служби Головатого. При затриманні у нього було вилучено 250 тисяч американських доларів,
Зараз сьогодні Національне антикорупційне бюро передало справи по цьому факту до суду. На жаль, голова цієї служби Терещенко продовжує працювати. При цьому в рамках цієї кримінальної справи було проведено обшук у цієї людини в його помешканнях і було вилучено майже 14 мільйонів доларів. Всі ці факти говорять про те, що це був системний послідовний системна послідовна робота спецслужб з метою знищення обороноздатності нашої держави, і під це все здійснювалося під впливом Російської Федерації. Розпорядженням Кабінету міністрів було здійснено службову перевірку діяльності цього пана Терещенка, і його було усунуто тимчасово від виконання обов'язків. На жаль, сьогодні ми маємо факти, що пан Терещенко продовжує виконувати обов'язки голови Державної служби експортного контролю. В рамках депутатського контролю ми повторно звертаємося до прем'єр-міністра України, до нового прем'єр-міністра України з приводу того, що потрібно негайно припинити подібну практику підходу, коли держава замість того, щоб приймати адекватні і швидкі кроки по припиненню діяльності російських спецслужб на території України і припинити його виконання, припинити діяльність виконання службових обов'язків цими особами на своїх ключових посадах, особливо тих посадах, які відповідають за обороноздатність нашої держави. Дякую.